події висмикувати з контексту і якось окремо говорити про кожну з них. Це взаємно інтегровані поняття, це поняття, які неможливо ж говорити про незалежність без соборності. І про соборність цієї держави неможливо говорити, якщо самої держави не існує. І ще сьогоднішній захід ми присвячуємо пам'яті подвигу героїв Крут, тієї української молоді, яка стала на захист якраз 4-го універсалу першого проголошення незалежності України в 20-му столітті.